Криза ідентичності. Ідентичність вона не втрачена, поки є можливість провести діалог. Мені здається, що людей, які залишились в Україні, в них менше проблем з самоідентичністю, ніж ті, хто поїхали. Яку опору можна знайти у цей час для того, щоб тим проактивним людям, хто залишився, просто залишатися проактивними? Ті, хто не активний, опельку. Ми вже погнали записувати. Ну що, всім привіт. Яка аудиторія буде дивитися цей подкаст? Ну, я думаю, люди молодого віку. Молодого це якого? Ну, до 60. -ти. Ну, доволі таки молоді, погоджуйся. Ну, якщо відтокнутися від аудиторії, яка дивиться взагалі наші канали, то вона права молоді до 60. Так, до речі, давайте представимося: я східний прометей. Я Либітя в житті Ліза. Істерик з Харкова в житті Олег. Я вже ті то також східне промотати саме прізвище та ім'я. Добре, що сьогодні хочу обговорити. Я не знаю, як буду називатися цей подкаст. Це взагалі напишіть в коментарях, да але додивіться. Будь ласка, тільки щоб написати в коментарях, потрібно, щоб була вже назва, через яку вони подивляться. Ну дивись, давай таку назву. назвою наша наші підписники, якщо вони не можуть допомогти нам. Дуже грубо. Давайте вас любимо і так, якщо що. базово, фундаментально. Криза ідентичності. Так це назва подкасту чи назва конкретного Назв... випуску? Ні, конкретного випуску. З випуск, лайка, підписка, і, і коментар не забув залишити. І коментаря не буде. І, не буде коментаря. Чого в тебе немає кризи ідентичності? Ти все про себе знаєш? Я про назву. А, про назву. Добре, а, тут є вікно щоб <смеш> не, тут немає вікон до речі. Да, криза ідентичності. Що я маю на увазі? Начебто, от з з повномасштабного вторгнення, начебто, ми все про себе зрозуміли. Ну я про себе все зрозумів. Ідентичність повна. Українець, боротьба, потрібно боротися. Вуса вуса, да, звичайно, вуса без них нікуди, але То я без вусів, тому в мене немає ідентичності. але війна йде вже довго. Хто як там рахує для когось? Війна вже йде 10 років. Серед нас історик. З Харкова, так чи не буває в історичному плані, чи були такі ситуації, коли просто людина забувала свою ідентичність, втрачала свої моральні орієнтири тільки через те, що була довга війна, яка впливала на його когнитивні здібності або якусь? Ну просто він втомився, втомився і спогодився стати частиною системи, яка до нього прийшла. А ми рахуємо всі ті роки, скільки ми воюємо по факту з Росією? Звичайно. Ну, тоді я просто... не знаю просто можеш назвати все, що була русифікація відеоського указу, і так далі. Я думаю, що це нормально вплине. Добре, невеличка історія України за 5 хвилин. якщо можна. <рес> <рес> ми, в... ми будемо видергувати те, що нам потрібно, Право в тому, що криза ідентичності в тому сенсі, який ти маєш на увазі, не дуже коректно, тому що, наприклад, іде війна, людина в будь-якому випадку міняється. Це більш не історичний контекст. А по суті, він намагається так вижити. Якщо ж ти хочеш вижити, залишитися живим, то ти по своїй природі будеш змінитися еволюціонувати. Якщо треба бути скажімо, так, більш жорстким, вбивати людей, то ти будеш для того, щоб зберегти своє життя, це сама природа. Тут не в контексті, що довго чи коротко. Те ж саме там не знаю білочка, яка зазвичай миролюбива та нікого не образить, тільки горішки там буде скрести. А якщо її занати в куток, то вона буде захищатися і битися як не знаю хто. Ти вважаєш, що це зміна людини чи зміна реакції? Ну люди не міняються на мою думку. Люди по-іншому реагують на щось і більш стають. Під впливом обставин змінюють свою реакцію, але точно людина не змінюється. Якщо людина апріорна не може бути жорстокою, то навряд чи вона різко стане жорстокою через обставини навколо. Ніхто не казав, що це різко відбувається. Як ти вважаєш, як відбувається зміна людини під час війни? От на своєму прикладі можеш на своєму прикладі? Я на своєму прикладі, якщо так сказати, що я не змінився зовсім. Угу. Змінилася реакція. Розумієш розглядати на прикладі окремої людини, це теж не досить коректно, тому що люди дійсно різні, реагують на це по різному. Для це для його внутрішній світ ніяк не помінявся. Наприклад, у мене мені я завжди однаково оцінював ну, будь-яку ситуацію, і для мене те, що зараз відбувається, я також тверезо на це дивлюся. Що може змінити? Це. це можливо, але поки це не відбудеться, я не дізнаюся. Угу. Правильно розумієш, що ти зараз не вважаєш, що у більшості людей в Україні є криза ідентичності? Ні, я казав про себе зараз. Він же намагався, на прикладі мене це зробити. Ну а глобально? Глобально треба кожного індивідуально розглядати. Знову ж таки, кожна людина реагує по-різному. Якщо людину загнати в глухий кут, вона буде змінювати свою реакцію, як правильно Ліда сказала, але це не означає, що всі однакові. Тому що суть людства, в тому що ми, ми всі індивідуальні. Це ж по суті нас відрізняє від е, мав, відрізняє від під мурах, там і так далі. Але загальне це ж сума, сума частного. Тобто, ми можемо розглядати індивідуальність людини. Ну, звичайно, кожна людина індивідуальна, і напевно, що за індивідуальність, в принципі, ми і боремося, щоб не стати сірою масою, яка буде йти просто за одним чи іншим лідером. І важливо не втратити свою ідентичність і не втратити свій моральний компас, який якось. Формувався, але все рядом ми можемо людей розкидати по групам. По факту ну умовно візьмемо групу людей, які вирішили залишатись в Україні, і люди, які поїхали з України. Ну неважливо, Ми зараз не говоримо про людей законно-незаконно і так далі. Тому подібне. Мені здається, що в людей, які залишились в Україні, в них менше проблем з самоідентичністю ніж ті, хто поїхали. Тому що тут легше розуміти, хто ти є і що від тебе залежить. А коли ти опиняєшся десь за кордоном, і ну а ти, ти не розумієш, хто ти? Ти ну нікуди не відносишся, і саме звідти вилазить ця криза, яка потім впливає на людей, які в Україні, тому що вони починають себе порівнювати. Так, дивись ще раз, ми заходимо. Я я, просто, я просто намагаюся зрозуміти, по-перше, що таке Олег сказав людство, що ми будемо відносити до людства. Людство всіх, окрім, це по дефолту. Людство це те, що в результаті еволюції відбулося з смавтомафа. З з ну тобто, людство Якщо по теорії Дарвіна йти. — з добре. Тобто, ну це з біологічної точки зору. Так, давай соціальне, ж біологічно соціальні істоти, давай соціальної точки зору подивимось, як би могли реагувати, наприклад, китайці, німці. Британці на агресію зовні сьогодні, от в 2024 наприклад, році, чи змогли б вони на твою думку три роки, давайте так з зачиненими кордонами будемо це говорити з війною. По перше, з війною з агресією Росії, з відключенням світла, з зараз ще спека додалася, і додалося те, що там два з половиною роки повноваштабного вторгнення, чи є щось в нас ідентичне? Те, що в нас нас відрізняє від тих же німців або або зятів в плані боротьби. вже зробив акцент на національному визначенні. Тобто, якщо існує нація, вона доволі міцна, то вона витримає це все. Якщо нація не, не цілеспрямована, якщо вона не до кінця сформована, якщо вони немає свого визначення як держави, в якій вони живуть, то розуміється, будь-яка агресія, вона є. Розчинить ті ж самі британці, 39-45 рік, те, що ти описав, вони ж так і жили точно також, як і ми зараз живемо. Бомбардування Лондону. Так і вони угу. це витримали. Вони це витримали. Тим паче вони перші, які дали люлей Гітлеру, не дивлячись на все. Але мені здається, що тут має бути історичний аспект того, що на них не було такого впливу, як на українців, все рівно. Ну і в плані... територіально, територіально навіть географічно. навіть не територіального, а саме ну, якщо ми будемо говорити про русифікацію, да, якщо ми будемо говорити в принципі на ці пострадянські країни. Ну немає умовних німців чи французів такого впливу ззовні, що їх намагали знищити їх національну націю. Угу. Типу, ми тут говоримо про те, що наша саме ідентифікація іде з моменту. Розуміння того, що в нас весь час була русифікація, і ви, як люди з Харкова та Донбасу. Ну не можете з цим не погодитись. Такої проблеми в у французів, наприклад, бути не може. Не може прийти хтось і почати їм розказувати, що вони, взагалі, не французи, а німці. Угу. А як з ними відбулося, до речі, в коли їх окупували у Другу світову Кого? французів? Так, якщо коротко їх розділили на дві частини: одна частина Німеччина окупувала, приєднала до себе, другу частину вони поставили маріонетик своїх і е, заключили. З ними договір. Договір у підтримці, ну тобі, воєнний союз. Uh -huh. Це зроблено було для психологічного впливу на Британію. Uh -huh. Uh -huh. Тому що у них було два союзники: це Польща та Франція. Польща. Була розгромлена, розділена, і Франція не те, що вони її знищили. А вони таки показали е, тоді британцям, що бачите, ваші союзники, які воювали з вами проти нас, тепер на нашій стороні та воюють проти вас. Але при цьому їх ще не робили, не розказували, що вони тепер не французи. Зачекай їм не говорили, що вони французи, їм не говорили, їм не говорили, що вони не французи. І Їм взагалі нічого по цьому приводу я так розумію, Не говорили. Ви ніх... ну просто ви ніхто. Вони стали робочим класом, які повинні працювати, бо на. Ріця. І яким чином їм вдалося, на твою думку, зберегти оці знання і самоідентифікацію саме французької республіки? Так, німці ж не знищували самоідентифікацію ніколи. Ну фізично вони ж знищували їх. Тих, хто в опорі, наприклад, був. В вопорі так, але це суть війни. А у німців було тут треба розуміти, що німці не знищували по національному визначенню, не знищували по мові. Вони знищували по расовому визначенню. Вони вважали себе арійцями, а всіх інших. Які не були арійцями, яких вони не відносили, це був другий клас. Uh -huh. Ти або погоджуєшся працювати на мене, як на великого арійця, або хм, я тебе от такий принцип. Ті французи, які мирно себе жили. То вони себе чудово почували, ну відносно чудово. Тобто у них ті ж самі роботи були, та, та ж сама заробітна плата, тільки клієнтура ще були німецькі солдати, угу. але німцям було байдуже на якій мові ти розмовляєш і так далі. Навпаки, вони вчили мови і французьку, і італійську, і англійську. Ну так, порівнювати порівнювати це з сьогоднішньою ситуацією навряд чи вдасться. А З чим можна взагалі порівняти нашу ситуацію? чим. Ні, ну, якщо загрі. ти хочеш, буквально щоб не ситуа... буквально щоб а... ситуація прям точ, -точ така що то ну так не можна зрівнювати. От ситуація, як була, це та ж саме Польща, то ж сама Другу світову, австро венгрія яка розпалася в результаті першої світової, uh -huh. це все схожі ситуації. це не останнє те, те, що відбувалося, В'єтнам, Афганістан, все можна порівняти з нашою ситуацією, яка відбувається зараз. Воно воно все рівно буде відрізнятися. Ні, ну ми говоримо саме про ідентичність. Мені здається, ну я не знаю жодних війн, ну але я такий історика. Ну щоб ціль була знищити саме ідентифікацію людей. А ні, так робила такі російська імперія. взагалі. Ну ще британці колись це робили, але це було причиною того, що все починалося вони з моменту, коли боротьба королівств була. Стала втозі тобто, найголовніше найголовніша Великобританія, основне королівство, монархи до цього вони дійсно знищили. Знай... Саме у них велика проблема. Те, що Британія складається з декілька королівств раніше, було теж гнітіння замовним визначенням всі повинні були знати англійську uh -huh, uh -huh. і нічого іншого. Зараз вони вже від цього відійшли. У них навіть немає державної мови. У самої Великобританії у Англії одна, uh -huh. в Шотландії одна і так далі. А до цього так дійсно вони по такому ж принципу діяли. І вони це визнають. А яка мова в Шотландії? Ну їх ділити якісь і не пам'ятаєш, точно. Слухай, а взагалі зараз Україна вона воює, бореться за ідентичність чи за державу, чи за життя окремої людини. Мені здається, зараз війна якраз йде за в першу чергу державність, а Росія, яка нападає, намагається знищити ідентичність. Паралельно з тим, що вона знищує державність? Ну, державність вони вже не зможуть. Я, от як я люблю казати, це у нас два моменти війни йде. Тобто, угу. перше, ми вже виграли. Це перемога за державність. Зараз іде друга за суверенітет. Угу. І проблема в тому, що поки ми воюємо за наш суверенітет, ми втрачаємо ідентичність свою знову через те, що у нас люди трошки нетерплячі, м'яко кажучи. От поясни, поясни це. Що значить, поясни. Нетерплячі. Що значить нетерплячі люди? Ну дивись, е, от поклали брусчатку. всі так. скаржаться. Нащо ми поклали брочатку, тому що на це витратили кошти, вірно? Угу. Угу. А якщо її не покладуть? Ми втратимо ідентичність? Ні. Вони будуть скаржитися на те, що а де площадка? Я, як людина, яка бачить новий міст на оболоні, знаю, що там навколо цього мосту купа запікайте, роз... дороги, то я, мені здається, маю багато прикладів, що я можу казати, на що це робити. Це трішки інше. Тут питання у суспільства по пріоритетам. Тобто, ми хочемо ми хочемо зробити. Якось так, щоб хтось зробив якось так, щоб нам було добре. Всі завжди так хочуть. Це гарний приклад. Буває, що я також їду там, наприклад, по місту, і думаю, та коли ж вони зроблять цю дорогу, і потім я проїжджаю і дивлюсь, дійсно новини про брусчатку. Це в, в цьому є сенс, і це якийсь внутрішній конфлікт, який також тебе відволікає від від істинної цілі. Я маю на увазі, що є такий хороший приклад, що українці це нитики. Ми завжди не їмо. Uh -huh. Нам що би нам не дали, нам завжди мало, завжди погано, завжди хочемо краще. І у цьому пошуку чогось кращого нас завжди все не влаштовує. Типу, спам'ятаєте там коли був кучма президентом? Я не кажу про Кравчука, Кравчука, мало хто пам'ятає час. Да. Е, нормально, нормально, нормально. Потім щось е, виявляється. Він ви ґадзе. Потім знову нормально. Приходить е, Ющенко, період кучмізму, тоталітаризм був. Потім Ющенко, е, все полхо. Ющенко вже закінчиться його срок, та начебто непогано. І через 10 років золоті часи, золотий вік України. Потім Янукович, окрема історія, не знаю, хто він такий. Потім Порошенка, нормально, нормально, все фігово-фігово-фігово, Зараз. Та непоганий був президент. І зараз теж саме відбувається із Зеленським. Обираємо все супер, потім все погано, потім ти, ти наш герой, зараз ти хто такий. А це рішення, чи... яке в тебе, да, по-перше, Мені... да. нас... почути. Ну... Та немає у нас рішення, просто треба звикнути. Треба звикнути, що ми просто такий народ. Нам завжди буде мало, завжди ми будемо чогось хотіти інакше. А це непогано, це не просто треба це прийняти. А ми з цим намагаємося боротися. А це не схоже на ситуацію, що ми не нитики, а ми просто чекаємо розумного начальника. Ні, ми не чекаємо розумного начальника, тому що нам начальник не потрібен. Якщо ми жаліємось постійно на начальство. Тому що нам завжди потрібен той, хто буде винний в цьому. Але винний, винні всі, окрім тебе. Так. Сто відсотків. Так почекай, проблема ж тому, от, що. От, наприклад, в владі корупція, а ти там вчора 20 гривень дав на вахті, щоб тебе пропустили. Це теж корупція. Але влада, корупціонери ще ті. Ну, тут можна довго а потім, говорити, а потім. А, потім, а чого у мене хабар не хоче брати, мій лікар? Я ж хочу пошвидше. А потім, а потім, От, корупціонери. Так, да, корупція починається з хабарів в університеті за зачотку. Ну, глобально, в тому то і прикол, що у нас не начальство. Ну, тобто, Лідер. президент це наймана людина народом, де ми платимо йому зарплату зі своїх податків. І це нормально, коли багато начальників і один умовний підчиненний, ми можемо бути їм незадоволені. І це нормально, коли ми можемо казати добре і погано про його роботу. І тут мені здається, що це для нас навіть добре, що ми не відносимось умовно, да, як росіяни до царя. У нас не цар, у нас людина, яка на нас працює, і так само ми можемо розказувати про те, що чому там депутати роблять те, що нам не подобається, тому що вони наймені для нас працівники. Ми так сприймали всіх президентів. Так воно таки має бути, воно має так бути, але чи було воно так? От от до чого я веду? Дивіться, це як пов'язано з не втратою ідентичністю, а розмиттям цієї ідентичності, коли ти слідуєш не за системою, наприклад, не за своїм моральним компасом, особистим там імперативами якимись високими, а ти починаєш йти за. Людиною за лідером, і ти сприймаєш його не на як найману людину. Наймана людину ти можеш із ну, прийти до неї і поговорити, сказати, що тобі не подобається. Тут такої комунікації апріорі бути не може тільки через ну через що там через прес-конференції, майдани. Це вся комунікація зараз. От приклад сполучені Штати Америки знову з'явився новий. Путін, ну я не знаю, як ви до цього відноситесь, Я бачу в ньому просто нового автократа, який не каже про політичну програму, який нічого не гарантує, який не показує, які він реформи буде проводити, але вони всі перемотаними вухами ходять і чомусь за ним йдуть. Чому харизма загальні фрази? Загальні слова, за якими можна піти, які можна повторювати на кухні. Ти ж не будеш на кухні повторювати реформу, там яку яку ти бачиш точно по цифрах, як воно е, спрацює. Ти будеш корозказати Трамп сказав, не буду допомагати Україні. Всі ну, тут різна тема, тому що ну ми не можемо себе порівнювати з американцями, Апріорно ми не можемо себе порівнювати. Але я вважаю, що через такі речі вони втрачають республіканської партії як такової немає. Є трампісти і. Е, і, і демократи, от демократична партія... — Є ще комуністи. Є ще комуністи, які демаскуються під одними чи, чи іншими, але як такової системи через Оці є, є ліберали, через них по... не то не любить, чомусь ніде. Це Якось про США по... кажеш? Якось не пощастило лібералам. Ти про США кажеш? Ага. На Росії намагалися закріпитися і там не злюбили. Блін, цікаво, чому? <ріст> Такі хороші люди, чи можна сказати, що лідер країни, лідер нації зараз, там лідер держави, він формує і зберігає цю ідентичність? Чи він на неї ніяк не впливає? Ні, не впливає. Абсолютно, сам лідер нації, сам лідер нації держави, так не може бути лідером нації, Може Чому Звідки? Тому що для людей зазвичай все рівно. Ну потрібен той, за ким вони підуть. Інними словами, це той, хто буде приймати рішення важливе. Я можу вирішити, що краще зробити так, але я боюся прийняти кінцеве рішення. І мені потрібен хтось відповідальний за це, і це і мається на увазі лідер. Лідер відповідальний за всіх інших. Він приймає остаточне рішення, яке інші бояться. Ну, лідер е, в розрізі самосприйняття. Якщо ми говоримо про національність і говоримо про ідентичність, тоді це має бути якась людина, яка гіперболізовано до всього. відноситься. Ну, типу, аж за НАТО. І тут не має бути аж за НАТО та нездраво. Воно має працювати так, що умовно є люди, які приймають щось на базовому рівні, і є умовний лідер, який стрибає на 10 голів вище, і вони на нього дивляться. Ну тоді тут і стає питання: типу: наскільки цей лідер може об'єднати таку кількість людей. З таким кількістю ну мненій. а нас лідер об'єднав? Ні. Нас об'єднав ворог. Чи колективна безсвідома, яка дала нам зрозуміти, хто ворог? Дивись, як я розумію сьогодні, що я українець. Як ти розумієш, що ти українець саме? Як етнічно, етнічно, національно чи як? Давай все, от і етнічно, і національно е... і як і як ну національність це просто, оскільки я громадянин України, то я по національності українець, так як це є громадянство. Нація, це знову ж таки відштовхується від того громадянин, якої країни я являюся. А етнічне це самовизначення, чисто моє. Тобто, якщо я вважаю, що я українець, угу. то я буду українцем. Ну, етнічність тут потрібно просто пояснити. Напевно, що це, це належність, належність до, до... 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 культури, до... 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 мова але без, держави. але без держави. Національність без держави. немає ніякого відношення. Це відносити. те ж саме, але з державою. Так. Ти ще, ти ще себе ні, національність це просто громадянство. А нація це те ж саме тільки uh -huh. з громадянством. Зрозуміло, ми об'єдналися навколо держави, навколо е, етносу, навколо території, навколо лідера, навколо чого ми об'єдналися навколо розуміння. Ну, типу людина створена, щоб бути щасливою, і коли е, відбулося для когось майдан, для когось вже конкретне розуміння, що війна на Донбасі, для когось 24 лютого, це все фактор. Коли людина зрозуміла, хто вона і сенс життя. Ну тому, що це те, що ми обговорювали до того, як ми почали записувати. У мене є глибока думка, що не всі люди здатні зрозуміти таке важке поняття, як нація, національність, майбутнє покоління і так далі. Тому подібне, це дуже важкі терміни. Це дуже важкі терміни для людини, яка платить за комуналкою, думає, коли е, там прийде зарплата і що вона буде їсти на вечерю. Це занадто важко. І наш оцей каталізатор в плані ворога він включить. Це розуміння. Угу. Ти зі мене не погоджуйся, я бачу. Я ти, ти просто не почув, сниж... що ти хочеш їсти. <гаджу> <Потім> <гаджу> ні, ні, погад... ви мене погодували. Дякую. Я хочу от додати і питання поставити тобі: яким чином війна впливає на ідентичність? Вона підвищує ідентичність розуміння, хто, хто ти є, і якось впливає час війни на це розуміння ідентичності. Вільний ворог він завжди об'єднує. В першу чергу. Затяжний ворог. Він приводить до того, що ти починаєш втомлюватися, так, і ти втомлютися в якому сенсі? Ти починаєш звикати до цього. І якщо на початку повномасштабного вторгнення всі прокинулися, і у них почалась одна проблема: це Росія, це ворог, це бомблять нас то тепер вже люди більш-менш до цього звикли, угу. і знову у них прокидаються старі побутові проблеми. Нітьо. Так, ну це не тим. Тобто те, що було в мирний час для нас проблемою, uh -huh. і перший рік, повтора вже не стало правим, тому що яка тут проблема тут? Танки на підході, то тепер ми звикли до цих танків, образно кажучи, і у нас знову наші старі добрі проблеми, і ми починаємо. Наприклад, які? про які тут проблеми, що в тебе в голові, про те, що ти говориш? Підвищення okay. тарифів, виключення світла, чого ми ви не виключаєте світло, те, що там тецьки всі роз, вибачте пофігу, включіть мені світло, це моє улюблене. Я готова цю там обговорювати годинами. Добре, добре. Доро, добре. <свят> Но, і на... так далі того поділення. А це не проблема. Народні депутати протягли через перше читання Верховної Ради законопроект 11340 щодо угоди зі слідством у провадженні про корупційне злочин? Як я, як українець, який самоідентифікує себе як українець, розуміючи, хто мій ворог, розуміючи, що Росія найбільший мій ворог зараз, як я маю реагувати на такі на те, що депутати... новини. Ні, ну, по-перше, дивись, е я його не дуже розумію, але по-перше, це перше читання, те, що воно uh -huh. пройшло. Скільки не помиляється, там ще другий, по друге, третє, потрібне. По-друге, якщо цей закон в цілому допрацювати, якщо мова йде про корупцію, то він буде виглядати приблизно так. Ти звільняєшся від. Е Скажімо так, від статті, якщо ти ці кошти повертаєш, тільки повертаєш бюджет. Наприклад, ти взяв там, не знаю, якогось там Сережі за те, щоб він ти йому дозволив тут побудувати будинок, а потім ти ці кошти повертаєш тільки вже в бюджет. А будинок кому? Ну оскільки це був злочин, то до Сережі Державі. до Сережа ж уже питання, угу. а, можна допрацювати до см... Ну, чисто. Ні, тоді на, см... на... Кар... тоді нам треба вийти з конвенції. Блин, ну я би пальці відбала, чесно. Ну, от я сьогодні попала, тобі типу... тобі сподобається у Китаї. Ми можемо повернутися до смирної карті. Дійсно, є така вірогідність? — Треба вийти з прав людини і повернутися до такі... кари. Ну Америка не, не знаходиться там, не підписувала нічого. Ну і, власне кажучи, складно з цим, тому що у них це такий федеративний устрій. Угу. І для цього треба, щоб всі штати погодилися. Ну, суть присяжних же в них там не просто так люди. Да. І оскільки в деяких штатах досі присутня смерть. Кара, тому вони ніколи не підпишуться, uh -huh. хоча допускають всіх в випадку чого для того, щоб слідкували, за тим, як все у них проходить. Ну корупція це проблема в усьому світі. Ми не можемо казати, що ми єдина країна з корупцією. Ну, це, це і ми навіть не найвище. Да, по ні, 100%. Тут просто стоїть питання, ну. Е, да, візьмемо, Я українець, я розумію, що що ліце кажете, в публічному просторі. Ми будемо це казати в публічному просторі, поки до нас не постукали ЗСБУ у кожному двері. А, Нормально а, ми в Києві, в Харкові я міг би зараз позвати е, ну просто ми говоримо про те, що називати ну нарешті. Давай одразу з бушника сюда просто проблема. От я сьогодні наткнулася, що є ряд депутатів, які взяли гроші. Там можуть депутати брати собі гроші на оренду житла. І там, типу, деякі депутати там по пол собі набрали за час повномасштабної. Ну і реально, коли ти українець, ти розумієш, хто твій ворог, оця вся історія, а потім ти читаєш новину, що якийсь хіри з гори такий, візьму собі півлями, щоб взяти хату. Хоча всі розуміють, що він ну, набрав стільки собі бабла, щоб купити собі 10 таких хат. Ну і тут же стоїть питання: типу: Ну, ми витрачаємо стільки сил, ми там Задонати, до речі, на збір. По-любому якийсь збір буде під відео. Вам треба задонатити в кінці кінців. І потім ти бачиш новину. <смеш> новину про те, що якісь рибера півляма для... ну, на те, що йому не потрібно, і в будь-якому випадку в тебе фокус уваги буде зміщатися. Тобі випадку... заздрісно, ти хочеш ці півлями? Я, я знаю, про що ти кажеш. Я знаю, про що ти кажеш. Українці, окрім ниття у українців, за нить, за завжди була дія. В мене була можливість раніше я прочитав новину. Я пішов, наприклад, там на мітинг якийсь, чи я б це там, в публічному просторі це сказав? Зараз в мене цю е, можливість відібрали, і я намагаюся зрозуміти. Ну, не хто відібрав, я знаю, хто це відібрав, причина наслідковий зв'язок присутні. Тут це в цьому винна Росія. Про те, що люди стали знати про ТЦК, в цьому винна Росія це зрозуміло. Але як мені? Потрібно реагувати, як мені треба реагувати на такі новини, якщо, якщо однією з моїх критеріїв самоідентичності як українця саме являється проактивна позиція після ниття. Перевіримо, хто першим порушив законодавство. Коли ти оновив свої дані в територіальному центрі в перший раз? Саме перший раз? Так. Да. В ну, на військовій кафедрі після повноважта сказати після повноваштабу після початку, ну, от, коли це було один місяць тому. Ти перший раз оновив? Перший раз, так. А, а згідно першої статті військового положення і мобілізації, коли це повинен зробити був? З е, початку введення воєнного стану військового. Та хто перший закон порушив? Російська Федерація, коли Ні. створила майц, умови. Майц, Ти не зрозумів, Хто перший закон порушив всередині е, країни? Ти чи теж саме ТЦК? Ну, звичайно, що я. Дивись, тут я можу сплатити штраф, і я його сплатив. До речі, за те, що не оновив за те, що не оновив дані. Ти сплачуєш звичайно штрафи. Дивіться, це окрема тема. Взагалі, ну, ти спитав, як тобі реагувати на це, коли ти це бачиш? Я Яру. А хто перше порушив? Це ми повертаємось по факту до теми, що корупція це не тільки про депутатів. Ну по угу. <різь> — Звичайно. Типу, — І порушення будем... законів в цьому теж. Да, це, то... це не тільки ТЦК. Тут треба крутити ну, розуміння. Давайте тоді так. Вибачте. Давайте тоді так. Територіальний центр комплектування це що таке взагалі? Це офіційна структура. Ким вона офіційна? У складі Збройних сил. Де це не це, це не раніше до цього. У нас було розділення на військкомат. У 2004 і... році його прибрали. Десь і ТЦК ТЦК so. вважалось як рекрутинг. Uh -huh. Тобто туди приходили самостійно, якщо ти хочеш не піти на контактну службу uh -huh. після 22-го року їх. Е Військомат замінили на ТЦК. Угу. Тепер це одне і те ж саме. Тому це була розігнана інформація, що ТЦК це не є структурою, це просто рекрутингове агентство. Це раніше було. Ні, до того ще питання є до мене і до них. Якщо Ні. Вже так це так. раніше було рекрутингове агентство а після чергових поправок у законі. Вони стали повноцінним військоматом. Ми прикріпимо так сюди ці поправки? Так. Щоб просто було підтвердження, щоб ми зняли ви питання, що ТЦК – це абсолютно законні дії, і це нормальна реакція Ні. держави на їх дії незаконні, деяких ну де окреме деякі окремі події дійсно незаконні, ну, Господи, ну, але саме пакаталі ну, але, але саме але саме ТЦК це така це законною структурою, яка має повноваження, і тепер вона має повноваження додатково після 560-ї поправки, а ще й перевіряти в тебе документи. Давайте повернемось до того, що ми порівняли мене з депутатами, які бруківку викладають особисто. Да, да. Да, я, тобі, я тобі скину локацію, де мені там яму треба зробити. Побожню цю тему після цієї теми завжди на мене літься хейт. І після якої ну стек із так Просто зробили... проблема в тому, що мені доводиться це все читати, а все інше не читають. Е, дивись, ми можемо ми можемо говорити про те, що це законно. Ми можемо говорити, що це незаконно. Але коли люди заходять в чат на стрімі, наприклад, або говорять на кухнях, то ось там ну, відбувається мені здається найбільша політична полеміка. Я їм забороняю. Стосовно ТЦК, ти забороняєш? Да, — Так, я забороняю внутрішні теми обговорювати публічному Тому фубліч... що ти заброньована <сум> <сум> ні. Я скоріше до того, що ну мені здається, що коли от особисто ну на, на стрімах, да ми говоримо про Росію, і коли фокус уваги зміщається, а ось там ну, типу, да, у нас є проблеми всередині країни, але як там умовно починається Порошенко чи Зеленський, ну камон, Ну, типу, я, я це ну не переварюю, пустислові, які не мають жодного сенсу. А якщо глобально говорити, ну нам треба повернутися взагалі до теми ідентичності, мені здається. Що тут стоїть питання, чи можуть такі дії і таке відношення до того самого ТЦК повпливати? Типу, де мені там бути українцем? Типу, все задовбало. Отут стоїть питання, і мені здається, що ми війшли в ту фазу війни, як Олег казав, те, що вже починають втомлюватись і реагувати на якісь різні речі, які відволікають від основного розуміння, хто вони гіперболізують гіперболізують те, що і так було завжди зрозуміло, але зараз це дає що каже Бомільовка. Який процент повинен бути самовідданим? Десять. Якщо ну, проактивних, так. ну 10, там щось 10 відсотків. Десять відсотків Ну да. Там ще 20% — відсотків відповідальні там, там, волонтери донати, так. і так далі, то подібне. І от в сенсі існування нації, якщо брати цю теорію за основу, вона, до речі, непогана. у нас ідеальна нація. Проблема в тому, що Ребята, ви все. більше всього ми чуємо тільки негатив, тому що той, кого, ну грубо кажучи, все влаштовує, він не буде про це розповідати. Він не буде кричати, у мене все добре, мені все супер. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Ті, хто не задоволений, будуть кричати про це гучніше, і буде здаватися, що їх дофіга. Буквально от до сих пір там люди там хтось за Порошенка, хтось за Зеленського, хтось в цілому проти влади, і незадоволений. Ті, хто за Зеленського, зазвичай тихинько сидять і не кричать, а от як тільки щось сразу, як це ми називаємо їх порохоботи, образно кажучи, так. і налітають, і вже зелеботи починають захищатися, і Тоді ми починаємо перший раз чути про них. І ще це... в цю секунду, вибач, з'являються е, оці ролики з Ющенко, і просто всі оці люди такі. О, він нарешті він він повертається. Да, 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 да. Слухай, це корисно. Нарешті Ти хочеш сказати, що це корисно. Що будь-яка дискусія навіть під час війни вона корисна. Ти про ні, це, Я ні? хочу сказати, що томоність, вона вона е, впливає на людей, але впливає на не на весь відсоток. Люди, які будуть скаржитись завжди, це саме той відсоток, який являються громадянами України, але вони досить сумлівні. Uh -huh, uh -huh. І вони завжди будуть щось не влаштовувати. Оце саме той відсоток, який со створює от, от казус. А той відсоток, який готовий захищати, воювати, там, волонтерити чи будь-що, ну за перемоги, у нас його достатньо. Проблема в тому, що у нас в цілому на нас недостатньо. О, як ти вважаєш, цей відсоток зменшується ж людей? Волонтерів, військових, проактивних людей? Він зменшується. Це ж логічно під час війни. Логічно, тим, тим паче, коли вона така велика і вже досить довга, яку опору можна знайти у цей час для того, щоб тим проактивним людям, хто залишився, просто залишатися проактивними? Треба, щоб по-перше, ті, хто не активний, столи пельку. Хто не активний? Опа, так добре. А як зрозуміти, що людина не активна? Щоб ти розумів, є така фраза. Я не знаю, це багато вже хто каже, але в стані війни ти повинен або воювати, або захищати, або волонтерити, або донатити, або. Не. Угу. Тому що коли ти починаєш, то ті, хто донатять, волонтерять та захищають, дивляться на це і думають: а нащо воно мені треба? За для кого? І ти починаєш сам забувати, за для кого ти це стараєшся робити. І тут ми підійшли плавно до теми вплив, е вплив глобалізації <свіс> Ні, цифрові... це І Тепер ми перейшли ми плавно плавну переходимо до теми глобалізації та цифровізації е взагалі вплив цифровізації. Тіктоковізації <реш> ну мені здається, що, Дє, це, що це дуже серйозна проблема. Ти як до відносишся до такого роду? Е, я отут вже готова влізти, тому що ну типу, тут ви будете зараз говорити про негативне, бо в нас дуже позитивна Олешка Сьогодні е, ну, наприклад, мені дуже подобається, якщо ми повертаємось до теми ідентичності. Uh -huh. е, дуже багато людей в медіапросторі починають робити кльові речі, uh -huh. відверто кльові речі. Візьмемо елементарно дім звукозапису, не знаю, ви попадали чи ні. Якщо не помиляюся на Карлю його, ну почала. Це плачена реклама вже. Ні, Ні, це дай Бог. <рес> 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 Вони почали діставати старі українські пісні, <рес> перезаписувати їх в е, <рес> <рес> разом з дуже популярними там, Клавдією Петрівною, Саніною і так далі, і тому подібне. І це кльово, тому що це повертає до таких моментів, що в нас було втрачене. Це на мені здається наступна тема щодо втраченого покоління в людей умовно двадцять тридцять сорок років. Uh -huh. Та в них є проблема само тому що в дитинстві все було занадто розмите. Ну тобто, я не впевнена, що є там умовно, хоча б 80% людей в Україні, які з легкістю назвуть там п'ять дитячих казок, які їм читали в дитинстві українською мовою. І ми приходимо до того, що медіапростір досить. Робить для того, щоб повертатись до нашого історичного і правильного, і це дуже кльово. Але в той час є ну типу повний в тому, що ну несеться, що попало телемарафон вважається. Я не знаю, хто його дивиться. Там же... — я в поїзді дивився. З якою з якою цілі ти його дивишся? Давай так в поїзді. Ну це єдине, що крутилося. Ага, ну а а так просто ти що вмикаєш його. Для цього мені треба виквімкнути телебачення, а я завжди забираю забуваю пароль. Не ну, ж можна і в Ютубі вимкнути? В Ютубі? Я в Ютубі ти дивлюся східного примітування. А, точно, точно. А, за, я, за... Я. Зранку до ночі бачу твої очі. Тебе тільки що заблокувала, якщо тобі цікаво. А напишіть в коментарях, хтось дивиться телемарафон. Якби його не дивилися, не було б вирізок з телемарафону у пабліках. Вирізок ти маєш на увазі в наших пабліках чи в на? В тих, Вона? В тих. Та й Угу. Uh -huh. Слухайте, у них Скабєєва теж ніхто не слухає, ось чомусь цитують. Ну у них Скаб Скабєєва це комунікатор від між Путіним і ж саме. У нас телемарафон ніхто ага. теж не дивляться, але цьому чомусь теж цитують. Тобто то це ні. комунікація. Ні, я не погоджуюсь абсолютно. У нас за кожним каналом, якщо ми говоримо про мовну. Труху, з ним стоїть якась. Це можна так казати так на відео? Що ви що... наїхали зараз на, на троху? А не можна наїжджати на троху? А не чому знаю. не можна наїжджати на троху? Ну, ну, типу, мені здається, що скільки л... було в троху. Ні, на моєму я... каналі, я... каналі ...пом... то можна. Я просто не знаю, на твоєму можна чи ні? На моєму? Думаєш, я підписана на троху? Ні, ні, глобально про те, що повітря типу, росіяни ж коментують з тому що умовно вона щось каже, і тупа та сама думка полетіла всюди. Незалежно це буде я не знаю ліберальний канал. Дость public чи, да, чи да. Ну, типу, в них одна і та сама думка буде всюди. У нас наші пабліки, на які люди підписані, це завжди буде різна думка, тому що це різні медіа. Ну, мовно, взяти, я не знаю, там взяти бігуса і телебачення Торонто, да, ну такі, які досить великі, да, в Ютубі. Якщо ми будемо про них говорити їх порівнювати, в них ідея буде однакова, але подача інформації різна, і один і той самий текст не буде ну ніколи. Ти в чатрулеці, от коли розмовляєш з росіянами, вони тобі кажуть якусь новину, і ти спитаєш звідки ти її взяв? В найчастіше, не знаю, як вам мені кажуть, втрухи я прочитав. Не разу ці новину вони втрухи мене не знаходили. Без питань, але вони використовують труху, а ми, наприклад, беремо інформацію так само від їх. Тобто... Вони використовують те, що вони краще всього знають. От не запам'ятали труха, труха, труха. Тому що вона часто в публічному просторі. Тобто, 5 був, ну, дуже І ваку. тому вони кажуть, втрохи я подивився. Все. Ну і це популярний паблік, як не крутий. Там 2 мільйони підписників. Це тільки троха Україна, а ще ж троха Києва. Якщо їх загалом взяти, там не там якась неймовірна кількість для там зрозуміло, все, може боти, там не боти, Але це розкручений чи, може, бізнес. чи може ось така цифровізація? Вони ж вкладають величезну купу грошей в адурманювання і свого населення, і нашого в тому числі. Тому досить споживати Російський контент. Хто його споживає? А як, як зрозуміти, що він не русьби? Легко лайфхак. Ти читаєш новину? Так. Якщо ну щось звучить, наче тебе не скоріш за все, тебе не ух ти. Які, яка система координат? Ну, ну наприклад, загальна? сьогодні зранку е, понеслася новина, що знову голого мужика засунули в бусік в Одесі. Вся історія, і він був Зна... трусиків. і повезли не на НВЛК. Це не той сайт, ребята. Е, а. а по факту виявилось, що там зупиняли мужика під наркотичним сп'янінням, розривали форму на поліцейському, який, якому розірвала форму жінка. А Форма жінку. Форма mm -hmm. mm -hmm. Ну тобто, якщо спочатку новина викликає в тебе занадто багато емоцій, це, скоріш за все, і псо. Типу, правильні, ну це я вже розмовляла, В мене є знайомі, які журналісти. Вони кажуть: якщо новина не викликає в тебе емоцій, то скоріш за все вона правдива. Будь-яке і псо, не і псо, неважливо, все, що в тебе одразу викликає за багато емоцій, це треба перевірити. І краще перевірити мільярд разів. Підписатися на правильні пабліки, які займаються антифейковою історією. Да, є такі, які розписують ну, базові речі, якісь там умовно, що в нас немає біолабораторних Да, Інші, які розказують більш неочевидні речі... Не це ну раптом не, <гум> до речі, теж треба запікувати. Ну і краще, ми приходимо до того, що наш контент все рівно всередині країни він відрізняється. А на Росії він однаковий. Це той приклад, коли ти, ти п'єш, мені один бармен розповів, до речі, що коли ти п'єш безалкогольний коктейль і робиш так: М -м -м", то там дуже багато хімії. Ну, типу, у тебе викликається емоцію, і ти думаєш, Боже, як, як це смачно? А ти коли полуницю їш, В тебе бувають приємні емоції від того, що тобі приємні, смачно? Приємні, так, але не оцей. Вау, м -м, який вкусненький коктейль. Я тебе зважу в нормальний бар. Добре. Що потріб... потрібно зараз робити українське ЦЕПСО? Давайте розглядати ЦЕПСО не як щось там е негативне і темне. Що повинно Дайте робити український центр інформаційно-психологічних операцій? Да. Соціальних так, операцій. От. Що він потрібен зараз е, робити, і чи потрібно змінювати свою стратегію по відношенню до інформації? Якщо так, то як? Тому що у нас є стратегія. Добре, давай її розберемо. У нас її нема. О. Дивись, такий приклад, тебе поставили е... це головним, так, там, я не знаю, підполковник це... центру інформаційної це лише... психологічної спеціальної Ну, Шіст. В цьому випадку давай от, чомусь вибір, вибір пав на тебе, ти був саме активний. Чомусь вибір пав на тебе? Тому що <скільки> <скільки> це мої футболки, мої. <скільки> Підпишіться на історика з Харкова, будь ласка. Е... Що потрібно робити, з чого потрібно почати? Хочеш допоможу тобі. Поясни я хотів людям. сказати, ну, ладно. <сум> <сум> ну <сум> <кажи> вже. <сум> я дуже хочу сказати цю фразу, ну кажи. завжди це псо, чи вообще будь-яка пропаганда, вона завжди негативна. Це неправда, неправда. Ну, <сум> ну це псо може бути позитивним. Може бути ць, е, інформаційна психологічна соціальна операція, що треба е, я не знаю ходити по сходам нагинаючись трішки вперед, щоб качати дупу. Це, до речі, правдива інформація. І це, це напогано. І це ну відсотків. Але ми у нас зараз вже як нас... один австрійський художник, коли закінчилася перша світова війна, у своєму щоденнику написав, що війну неможливо перемогти без пропаганди. Угу. Це, це, це записано. Думка. Але перше, що нам, якщо в нас немає стратегії, давай її вигадаємо, яка повинна. Бути стратегія сьогоднішнім днем. Дивись, от... інформаційний простір: це телемарафон і так далі, тому подібне. Співпраця з пабліками, співпраця з блогерами, координація дій, як, як право, це як через спецслужби відбувається. Угу. Стратегічно розкладені вкиди інформації там, для нашої аудиторії, для Росії і так далі. Тому подібне. Оце все присутнє у ворога. У нас телемарафон, як і у них там, їх телевізори є. У нас якісь вкиди роблять ті ж саме СБУ, а співпраця з блогерами і так далі, тому подібне, воно щось якось наближено до цього, начебто присутнє, але його на рівні майже немає. Uh -huh. Це блогер Лачин, який вже, по суті, ссовся в плані інформаційного, тепер просто репости важливих новин ідуть, і там, ще декілька, можливо, можна перечити. Попередчислити, але це все у нас ніякої співпраці з тими, хто впливає на аудиторію. Правильно тебе зрозумів? Нам потрібно е, не репостити контент, не, не переробляти його, а створювати. Так і проблема і проблема в тому, що люди або дивляться новини. Це там угу. телеграм-канали, там тому подібні новосні, або слухають своїх блогерів. І от блогер теж повинен е, у війні співпрацювати з владою, тобто в інформаційному сенсі, тобто е повинен бути якийсь керуючий орган, який координує дії і якось це спонсує для того, щоб це краще якось працювало. Це начальство. Да. А безполушники напишіть нам, пожалуйста. А у нас цього немає. Або якщо є, то дуже мало. А люди в першу чергу там прочитали новофабліку, побіжали куди? К блогеру, який політичний, якого вони дивляться, за уточненнями. Що це таке? І цей блогер потім розповідає. І вони вже послухають не цього новину, а цього блогера. Так, Тоді, ну, потрібно, щоб ці люди прийшли до цього блогера, знайшли цього блогера. Люди вже його дивляться. Тобто, ти пропонуєш працювати з просто заснуючою аудиторією і впливати на неї. Так, люди вже їх дивляться, і вони більше довіряють блогерам, ніж е, новинам. А навіщо тоді нам новини, якщо вони заважають в цій Тому сайтіни? що є люди, які не дивляться блогерів, так є міжнародні е, глядачі, вони блогерів дивитися, не будуть uh -huh, uh -huh. Е, е, міжнародні там новини, силаються на наші новини. Якщо їх не буде, то їм буде нема, нема на що Силатися і виключно з цим тоді інші держави не будуть знати, що у нас відбувається, так як у нас нема новин. Тобто інші держави зараз розуміють ситуацію про Україну через телемарафон. Ні, вони просто всі підписані історики. Вони просто всі підписані. І чому ось телемарафон, всі навесні. Так, це ж телемарафон зараз. Стрички, всі стрічки це теж новина. Телемарафон це озвучування їх. А все інше ти відкрив там, не знаю, як там будь-яку радіо Радіо Свобода. Відкрив і читаєш. новина, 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 вона, вона вона атана тобі просто їх зачитують. Добре, вся різниця. Тобто, це із тої опори, що знання і інформація це різні речі. Інформацію можна отримати без людини. А для того щоб уточнити і отримати знання, усвідомити усвідо... і, да, його усвідомити, треба, щоб хтось його вже переробив правильно. З аргументами, з фактами, і тобі, і тобі доніс. Ти вважаєш себе втраченим поколінням? Ліза? Хто тебе загубив? 937, 99. тут питання: що ми називаємо втраченим поколінням? От що ти називаєш втрачене покоління? Чи є таке поняття? Ну втрачене покоління для мене це покоління, яке виросло і не зрозуміло сенсу свого життя. Типу, вони існують, вони не живуть. Типу, я не можу сказати, що моє покоління чи наступне покоління. Нам важко тим, хто молодші зараз, їм теж важко, бо всі дорослішають набагато швидше. І так, ера соцмереж, ера доступу до будь-якої інформації. І ми опиняємося, що і так там, умовна людинка в 10 років вже володіє такою інформацією, що умовних там в 90-х це просто з області фантастіки, розуміти це. І ще, плюс до того, такі важкі поняття, як. Страх за життя. Розуміння, що таке смерть, ну це все формує ну дорослішення людини, і тут скоріше втрачене дитинство, так mm -hmm. і ну, в мене це про Я залетіла в останній вагон і вже випускала зі школи ну, два роки після того, як почалась війна на Донбасі. А якщо ми говоримо про дітей, яких, які мали танцювати в випускний вальс на розвалах своїх школи, так mm -hmm. ну це ж це абсолютно різне розуміння. Вони просто подорослішали, але в них є сенс життя. Не розуміють, хто вони, куди вони, що їм далі робити, ніколи людина не може відповісти на це питання. Але, ну, як на мене, якщо ми умовно будемо порівнювати з оцим трендом, те, що перевдягаються в тварин, бігають на чотирьох лапах і розказують там, стрибають на людей, ну да, це, це жесть і це втрачене покоління. У цих дітей навряд чи буде розуміння сенсу свого життя. Бо якщо ти зробив сенс життя перевдягнутися в собаку і покусати свою мать, ну сорі, а якщо ти 18 років станцював на розваланах своєї школи і розумієш, що, що відбувається в твоїй країні, то ти просто ну в тебе більше усвідомлення. Uh -huh, uh -huh. Тому мені здається, що криза поколінь скоріш, не до нас. Тобто, ми ми не втрачене покоління, а ми в пошуках нових моральних цінностей. Ти сто відсотків, сто відсотків. Зрозуміло. Ти що скажеш? Він просто отак. От я бачила периферійним оком, як нього стрибають брови. Ну дивись ну. Про те, що діти перевдягаються в тварин? Все закінчило. З історичної точки зору, якщо брати, чи є таке поняття, як втрачене покоління? Ну, є звичайно, це втрачене покоління це людина, яка пережила всі тягості війни і втратила сенс життя. Вона не бачить сенсу далі жити. Вона не знає, що далі робити йому. І по суті, це повністю якась. Ти змиралена людина, яка тепер просто як оболочка, звичайно. Як зрозуміти, що ти став оболочкою? Це депресідну ну, типу, всі признаки типа... депресії? Типу так. Да. Ти приходиш проход... зараз всі стадії депресії. Це є втрачене покоління, вважається. Пережив війну і не бачив сенсу далі жити. Ти нічого не хочеш. Ні працювати, ні того, ні того. Ну ти бро, там прокинувся, поїв. Як це не передати дітям? Батьки завжди грають роль. Uh -huh. Навіть якщо все погано, батьки, батьки завжди грають роль людей, які показують своїм дітям, що все добре. Це в першу чергу їх відповідальність. Але якщо ти думаєш про свою дитину, то ти вже теж не втрачений покоління, так, так, так як у тебе є сенс жити. Тому це не досить підходить під категорію батьків, які думають, щоб ми ти не стало, значить, у нього вже є сенс. Але ми тут можемо стикнутися з питанням, що буде після закінчення війни. Тому що тут вилазить інша історія, що людина, яка повернулася з фронту, дуже різко. Ну це питання наскільки соціум, які на умовні гражданки буде готовий сапорту цих людей. Тому що якщо людина повернеться, яка сиділа в окопах, вона розуміла чітке, типу, це. Не має існувати, і це моя ціль, а далі там буде важко. Вона і повертається. От потім може бути вже питання втраченого покоління, бо люди будуть повертатися з фронту. І Якщо в Україні не буде готова правильна підтримка, не буде інклюзивності, не буде створено все для того, щоб людина легко повернулась до громадського життя. от тоді питання втраченого покоління може просто ну вищатих. Ну, людина була шеф-кухарем до війни. Вона пішла воювати. Повернулася з пораненнями, але там ну вона може існувати в соціумі. Ця людина приходить влаштовуватися на роботу і кажуть: та ні, ви військовий. Щось там у вас, ми не знаємо, що у вас там може бути такі ситуації є. Це особисті ситуації, і я про них знаю. Це жахливо. Я розумію, як це зі сторони там виглядає зараз. Да сидять три хальоних українці і обсуждають проблеми гражданського общества. Але ми правда хочемо допомогти, і я хочу зрозуміти, як тим, хто, якщо це можна казати, залишився в тилу, так як їм правильно співпрацювати і пояснювати, тому що діалог це основа, основа отримання знання, як пояснювати, як співпрацювати з. З людьми, які повернулися з фронту, і розуміти, що ви все ще у вас одна колективна безсвідома. Поки що це прірва. Питання в тебе до кого? Тому що ти спочатку почав про військових? Потім у тебе була тема про те, що люди їх не сприймають, так. а тепер знову про військових. яке питання до військових мене? До військових немає питань. До військових мене не Ш... стосовно військових. Стосовно ну звичайно, так у тебе питання стосовно військових чи стосовно людей, які не сприймають стосовно військових. прірви, яка між військовими і між звичайними цивільними людьми. І Ця прірва, як на мене, вона стає більше з кожним роком війни. І хочеться її чимось засипати цю прирву І знову там чи зробити якийсь міст. Це можливо взагалі? зробити, може, це просто неможливо, може це нормальна ситуація, що між американці нами... до сих пір цим борються з прірвою цією? Тим не менше, не ж міністерство ветеранів? Є дуже довго воюють, тому у них воно вже сформоване. Скільки нам потрібно воювати, щоб ми зрозуміли, що нам потрібно останні <реш> Пару років буквально <реш> залишилось. Так, ну, ну, ще Чотири тижні. Там два Аула вичисниться. Два тижні, два-три тижні. -3 ще. 3 -3. Так, добре. Моменту я, диві, я хочу сказати важливі три речі: перше, на Москву. Перше забор, другий бітон. Ні, я про те, що от якщо ти людина да, в тилу, по-перше, ну, не будь моном, по-друге, будь вдячним, і по-третє, умовно, ти якийсь Іван, який має свою невеличку кав'ярню. Піди витрать нещасних там, я не знаю, 3-5 тисяч гривень і зроби пандус. Це настільки мізерний вклад, угу. який ну будь-яка людина, повернувшись з фронту, навіть якщо вона без поранення, вона буде розуміти, що ми тут в умовному тилу. Да готові зробити все, щоб людині було комфортно, і ми маємо говорити про комфорт. Ми маємо говорити про те, що якщо людина йде, а бачить військового там з протезом робить отак. от, ну це ж не адекватно. навчіться посміхатись один одному. Ну це взагалі класна тема. Тож цікаве питання. зустрічав такі ситуації, коли йде військовий, наприклад, або на інвалідному візочку. Його везуть він в е футболці, наприклад, Азову, чи в якійсь військовій футболці. Тобто, в мене виникає думка, що таким чином військовий хоче привернути до себе увагу, що він військовий, і це нормально. Але я не, я не розумію, чи це нормальна взагалі думка, і як взаємодіяти в цей час з цим військовим, підійти до нього, е сказати дякую, просто пройти, як це звичайна людина, чи як, але я розумію, що це не незвичайна людина, і то знову повертаємось до питання ідентифікації, тому що, наприклад, військовий да на гражданки може продовжувати ходити військовій формі, uh -huh. тому що він себе ідентифікує як військовий, uh -huh. і він не готовий морально продовжувати ходити там в звичайних футболках. Да, є ті, кому зручніше стати гражданським, продовжити, комусь зручніше продовжувати ходити в формі. Це питання, ну самоідентифікації, Як ти хочеш себе показувати в суспільство? Але підходити, ну блін, це нав'язування. Але елементарно, якщо ви зустрілись поглядами, зробити мінімальну посмішку і зробити отак, ну не вартуй вообще нічого. І елементарно... Якщо ти не мусульманин, можеш і поклонитися. <світ> ну я говорю про те, що в принципі сусп... от, е... ми дуже багато говоримо про Америку, але от у американців є прикол, що вони посміхаються завжди. Ну для мене це трохи є зараз поменше, мені здається, вже більше. Ну, та, я... Трампісти не без, без одного вуха так, складно там не, не посміхнешся. Ну, ти будеш по типу, вулиці в Америці, типу, якщо ти десь з кимось зустрінешся поглядом, там буде ну така посмішка, що він ну, взагалі. В, в неї ж ще... душі. Ні. Вони просто відбілювання робили, були, а у нас це не прийнято. По так. факту. Я не про це. Я про те, що типу, в них це прийнято. І в я в них таке, такий менталітет. Нам не треба це робити награно. Типу, якщо ти наради бачити людину, то не треба робити. <laughs> Щоб... таке... Ну, коли посміри... я бачу тебе, я не паху. Я бачу по твоїм закоханим нам очам, що ти просто щасливий, що ти поруч да. зі мною. Я про те, що нам треба звикнути мати зорову комунікацію один з одним і більш мати fabric details, positive attitude. Як Позитивне oh, oh. e, for... attitude. Перекладіть, mm -hmm. будь ласка, вибачте. E, і виходить, що в нас є. Приклали. <реш> <Обалдеть>. <реш> в нас є проблема глобально. Ну мені здається, да, в нашого менталітету, що ми дуже суворі один до одного. І коли люди повертаються з фронту з підозрюю. Та, типу, і нічого не вартує. Ну просто навчитись бути більш позитивним один до одного, і це вже буде потім поникати до людини на умовному візку в військовій формі. І це класно, що якщо ми до цього прийдемо. Ну і знову, якщо у вас кав'ярня, там зробіть пандус. Це ну, вас... зрозуміло, що ти хочеш кав'ярню. на пандусі. На пандусі що ти скажеш як представник ЦИПСО моральні орієнтири, які повинні об'єднувати українців наразі? Три штуки. Три штуки. Так. <реш> моральні орієнтири, <реш> якщо ви не поєдно, <реш> е, компас. Так, є компас, так. І є направо. Він нам показує там до світлого майбутнього, так. Угу. От що нам повинно показати, які, які, які моральні орієнтири потрібні бути, щоб розуміти, що ти рухаєшся в правильному напрямку, і ти розумієш, що навколо тебе люди також діють за цим моральним компасом. як держава, як, як, нація? як, нація? як нація. Так, як, як нація? Гордість за свою країну, бажання розв... розвитку, вивчення історії. Ну, потрібно. Та ладно. Чесна чесно, історія? О, А ну-ка, ну так знати так. історію це таке поняття, що вона цікава. Угу. А, проблема в тому, що через те, що багато хто знає історію, її починають маніпулювати. І через те виникають якраз і війни через історичну правду, тому що раніше воювали за свою землю. І зараз воюють за свою землю, що начебто в якомусь історичному праві прописано, що це наша земля. Тобто, базово ти повинен знати історію свого краю, там, своєї держави, там, основних моментів, там, чому там, 9 травня ми квіточки носимо і так далі. Так, щоб обов'язково знати доскональну історію, цього не треба. Угу. На якому рівні Тобто на рівні ЗНО? Екзамену? Коли постане раз відкрав підручник з історії шкільний? Ні, ну да, навіщо мені? Це ж це дидактика. Мені вже це не потрібно. Підручник. Я там можу відкрити браму Європи плохі, а якусь прочитати. Ну там монографію. а він, до речі, непоганий, Я читав нещодавно. Ну, тобто, чи потрібно. А, підручник з історії непогано. Да. Я правильно тебе розумію? Ти вважаєш, що мають тільки спеціалізовані люди володіти настільки гарним матеріалом, для, для, ну, що не всі для, не знати. Для свого душі. життя ти повинен знати, ти повинен знати шкільну програму. Ти входить в шкільну програму, ну окрім костів на ти повинен знати. Uh -huh, uh -huh. Отже, кому вони знадобилися тобі, коли тушку чертіло, зрозумів? Хто хто? Ні, це Андрфін. Та я знаю. Могли ж є, ну да ось і тангенси, да тому на рівні шкільної програми кожен повинен знати, тому що це можна там якісь дати забути, це нормально, всі забуваються там з підсказками. Але знати, що приблизно там тоді-то почалась державність, там в 20-му сторіччі виникла нація 25-му році. з Москва згода ось оце. Треба знати Олег 2025 ти п'ятому майбутнє Бачиш, ну так. З повномасштабного вторгнення до сьогоднішнього дня три висновки, які ви зробили для себе з будь-якої сфери. Ну, починай. Я, я бачу, що ти підготувався. Ні, само... я, не, я, я тільки що це придовжував. Він чесно, тільки що це написав. Взагалі не думав я навіть про це. це ми просто почали там про три речі казати, ми чомусь. От... І чи зробили ви якісь висновки взагалі за цей період, які можна структуровано сказати? У мене була дуже русифікована родина. Так. Ну, типу, в принципі, це, це позначається в тим, що коли я була в університеті, я не пішла би на побачення з україномовним хлопцем. Ну, типу, не, не стільки рівень русифікації. Тому для мене, в принципі, період з 24 лютого, там плюс-мінус місяць, ну я була в перманентному... тому що для мене ламалися всі шаблони. І висновки знати базову історію. І прямо її знати, ну типу, усвідомити історію, розуміти звідки тянеться твоє коріння, і взагалі розуміти сенс свого життя в розрізі того, який сенс був раніше. Це перший висновок, друге любити маму, третє митиною. Ні, ну ти зрозуміла це в 22-му Тільки ні, Ну, Якщо ми говоримо це бути об'єднаними, ну сила разом Зрозуміло, чому треба чистити зуби. <гум> і третє бути е, свідомим, розуміти, що ти не шестеренка в системі. Маленький гвинтик. Що ти не маленький гвинтик, що ти є в своїй державі, і ти маєш всі права на те, щоб на цю державу впливати, і все тянеться від тебе. І скільки ми будемо в цьому житті говорити про корупцію, це найбазовіший приклад. Корупція починається з тебе, з мене, з будь-кого, з хабаря лікарю, з хабаря в університеті е, і так далі. Тому подібне. 50 гривень це теж хабар. Uh -huh, Купити uh -huh. методичку е, в університеті це теж хабар. І коли кожен в Україні зрозуміє, що проблема в першу чергу в тобі. Да, я як людина, яка ніколи в житті не давала хабаря, ніколи я можу про це говорити. Я буду говорити, що поки ти сам не перестанеш це робити, ти не можеш розказувати деінде, типу що чому депутати там. Гроші. я можу це говорити, тому що я ніколи не давала хабаря. Для мене це було табу. Я не знаю, як це сталося з, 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 з моїм дитинством, як в принципі відношенням до держави, да, в моєму підлітковому віці в дитинстві. Це за тебе робили, я думаю, батьки. Ні, я маю на увазі, що ну типу, що в мене була сформована така думка самого, самого початку. Я не знав. Сталін казав. Ті не відповідають за действия отцов. Но місті в один воронок садяться. Знаєш, чому ти заказав? Тому що свого сина на Сидир відправив. Так, так, так. Тобто бути об'єднаним, бути об'єднаним свою історію і розуміти, що ти впливаєш, навіть якщо ти просто маленький гвинтик. Круто, Олег. Блін, я ж себе загорлилася трошки, так? Так. У мене тільки один висновок, що люди дебіли. І ти дебіл, і ти дебіл, і я дебіл. Але Забіри я, скоріш я, я за все, головний дебіл. Якщо я ти це думаю, говориш, то я да. Я думаю, це захисна реакція, і це. Це е... жарт був. Ну, та, ну, ну, Серйозно, три висновки. Ну, ти ж точно якось. У кожному жарті на є це. доля жарту. Та які тут можуть бути висновки? По суті, я свої висновки казав на початку нашої бесіди. З приводу, коли ти піднімав тему, як люди змінюються в період війни, це і є основний висновок. Що рано чи пізно людина починає згортовуватися проти якоїсь там напасті, uh -huh. а потім вона до цього адаптується і знову починає випливати якісь свої проблеми. Тобто, що би не було. Зараз війна нас об'єднала, а тепер люди всі забули про неї і починаються нові проблеми, повертаються старі. Коли переможемо, у нас знову прокинуться нові проблеми, ще більші проблеми. Так буде по колу, по колу, по колу. І саме основна проблема, що поки ми самі не зрозуміємо, що головна проблема в нашій країні є саме ми через своє ниття, Ми будемо топтатися на одному місці. Тому що ми хочемо в Європу, потім дивимося, нам вже не подобається Європа, але все рівно ми хочемо в Європу, хочемо ми вступити в НАТО. Але тим не менше ми розповідаємо про те, що якщо Рак нас переможе, то піде потім на НАТО. Тоді питання: а який сенс вступати в НАТО, якщо вона і так піде на НАТО? Так, 100% до речі, сто да, так. і да, тому да. у нас виникає така проблема в тому, що ми самі не знаємо, чого хочемо. Ми можемо на короткочасно щось захотіти, отримати чи не отримати. І потім знов по новій. Така три висновки. Та це всі висновки. 57 десь вийшлось. Чотирнадцять висновки. вісім висновків підходить О, підходить. Мені здається, що тут має бути ще один тоді висновок, що нам потрібен лідер чи лідери. Ох, Знову лідери. Знову. Ні, Ну почекай, ну ти просто поговор... президент. Ні, ти... я, не, я не про президента. Я говорю про ну, таких, знаєте, типу. Лідер стаї. Постати, які ну типу, ти говориш про те, що да люди мають разом зрозуміти, що нам треба в Європу. Да? Ну, т, е, Я не знаю, як е, ви вважаєте. Ну це буде зараз грубо дуже. Да? Не ну, коли я виїжджала в Європу під час війни, у хулянку ху, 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 ху. не на часі. Ну, я вам скажу чесно, те, що я ну, типу, через те, що я була не в подрі, я обожнюю подорожувати. Я б'я за понад 20 країн. Але коли я приїхала туди жити, я молилася повернутись назад. Якість життя в Європі, ну вибачте, навіть близько до нашого стоїть, навіть під час війни. І типу тут вже викликається питання: що ми говоримо, коли ми хочемо в Європу. Бо мені здається, що люди просто ми хочемо в Євросоюз. Що підрозумають Під розумінням, ми хочемо в Євросоюз. Ну я хочу в Євросоюз, щоб я не ну, типу, могла літати як країна Night Євросоюзу. Союзу. Да. Для мене це відкритий ринок. Відкритий ринок, я говорю, типу, про те, що кожна людина має зрозуміти, що для нього ну типу дасть що не дасть євросоюз, щоб потім робити висновки. Бо ми, типу, граємось в популізм з криками: Ми хочемо в Європу, нам треба Євросоюз. А що для кожної людини вона вкладає? Ну для мене, от особисто для мене, якщо от мені скажуть перше, я скажу літати спокійно між країнами. Тобто, що там умовно мені не треба проходити 54 паспортних контролі. Да? Бо як тільки ми перетинаємо кордон з Польщею, мені поїхати в будь-яку країну Європи Мам набагато менш в, аеропор... в аеропорту, ніж якщо би летіло з України, і для мене да, це мій перший бенефіт, який в мене в голові виникає. Боже, англійські слова, це ти. Е, і тому те, що ти Бо говориш російські. про НАТО, те, що ти говориш про євросоюз, мені здається, що має бути знову ж лідер стаї. Які ну, задавати оці питання? Типу, що для тебе Євросоюз? Що для тебе вступлення в НАТО? Що для тебе там то-то, то-то-то? І тоді ця гармонійна, правильна думка суспільства буде більш логічною. Бо поки в нас більшість людей ведеться на той популізм лідерів? Нації. Туї популізм, лідерів, лідерів націй. Наприклад, один висновок, який я правда не готувався, але один висновок все ж таки в мене крутиться в голові. Це твій моральний імператив, який повинен стати універсальним законом. Ну, тобто, неважливо, що відбувається зовні, неважливо, що відбувається в твоїй соціальній групі, які розмови. Тобі потрібно навчитися жити зі своїм моральним внутрішнім компасом таким чином, щоб на його ніхто не зміг вплинути і не, змі... не зміг його збити. Який твій моральний компас? Свобода. А який в тебе моральний компас? Немає. А може б є аморальний компас якийсь. Це те, що ми обговорювали без камери. Ні, я до, я до того, що тут для кожного він може бути свій, але мені здається, що коли людина його розуміє, і, і він в неї сформований, вона може його чітко пояснити. Ну, тобто, що таке свобода. Чи відчуваю себе, я себе зараз свободним? Ні. Тому що половина Донбасу, більша частина, вона не свободна, вона окупована, мій рідний край. Тобто я не можу себе відчувати також свободним, тому що я розумію, що частина мене вона не свободна, і мені щоб стати свободним потрібно робити все, щоб ця частина Донбасу повернулася додому. Чи вірю я, що це можливо? Вірю, якщо реально усвідомлювати чи станеться це в найближчій перспективі? Звичайно, звичайно, ні. Два-три тижні. Чому я вирішив цю провести розмову? Тому що ну мені здається, ми з вами зможемо одна... до директора, щоб провести знову проведено бесіду. Криза ідентичності, яка так тема, яка вам так не подобається, вона все ж таки… Це йому не подобається. Я тебе підтримала взагалі. Мені взагалі нічого не нічого не подобається. І це також криза ідентичності. До речі, це це просто криза. Знайомтесь, це криза. Але через цю Саме кризу, через мати. цю кризу ідентичності, ми тут для того, щоб просто розібратися, і поки в нас є на це час. Ми біологічно соціальні істоти, які попали в надалі в, Хер... Хер... історичні Кордон, в... Кордон. Ні, ні ми, ми попали в fire hurricane. а Фаєр Херикейн. Help me. Ну, <ріст> Вогняний... я це не роблю не спеціально, я, я просто англійською. Ми потрапили це бентежне століття, і ми потрапили в, в прямо в в епіцентр цього тобто, вогняного вивної бурі. А, коли була чума, це було не бентежне. Я, століття. Там, я там не жив, але я не думаю, що вони настільки прям сприймали і рефлексували, це як Це була не. проблема папи римського. Да, да, да. Ну... Нічого було котів. А. Ну, да. Ти розумієш рефлексувати. Мені здається, що це надбання людей в більш сучасному світі. Ти дуже вдало сказав, що мені здається, під час чуми. Люди так багато не рефлексували, Звичайно, бо не ні. було такої кількості інформації, яку треба не публічному Просторі. Ти думаєш, там не було стендапів? Я впевнена, там були стендапи. Ну, в Древній Греції, напевно, вже були там на верстах. Maybe. Спілберг. Так, чума. Ми чомусь. Ну, дивіться, ми з вами розмовляємо як люди 21-го сторіччя. Дуже дивно, якщо ми будемо зараз думати, як як думали люди там 40 тисяч років знайшли. Це просто прикольна думка. Що ти починаєш ідувати? Чума, це прикольно, Да на... Мені теж цікаво, як який би мем обрав Платон найулюбленішим, чи який би телефон Мейзу чи Самсунг купив би Вольтер. Але ну ми, ми Він би 100... точно айфоном би не казав. Це 100%, да 100%, англосакси і так далі. Але мені е, здається, що давайте я підведу свій підсумок якісь цієї розмови. Ідентичність вона не втрачена, поки є можливість провести діалог, в якому ти можеш говорити все, що ти захочеш. Якщо це не протирічить законодавству України. України. У мене є класна думка. Вкраду мамину фразу для вас: людина народжена, щоб бути щасливою. А щасливим можна бути, коли ти розумієш, хто ти є і які в тебе бажання. І для того, щоб розуміти, хто ти є, які в тебе бажання, ти маєш бути самоідентифікованим. Хочу штрудель. А я мроджуюсь Я себе самоідентифікую з тістом, наприклад, хтось з морозивом. Що я хочу сказати? Це була проба, пора, але мені дуже сподобалось. Мені сподобалась конфронт конфронтація, яка була інколи під час цієї розмови. Вона нам всім трохи потрібна. Просто можна в зумі його обличчя весь час втримати? Ну там міміка, да, там грає, міміка грає через край, через край, але. Ми тут для того, щоб говорити, як би вам це коментарям не, не подобалось і не хотілося. Ми Будемо душнити, будемо гундіти. Я сподіваюся, що Я не буду душнити. От ця база. Ми далі надалі будемо робити такі подкасти, але я думаю, що це криза ідентичності, поки вона ще прослідковується, поки я бачу її там в чаті серед підписників на кухнях в розмовах. Я не, я не бачу зараз щасливих людей. От от що я хочу сказати, може в мене таке оточення? Я вибираю такі соціальні групи. коли людина каже, в мене все круто. Ти бачиш по обличчі, що нічого там не крути, і в і, і в людині, і в всередині йде дуже серйозний конфлікт. Конфлікт між собою. Нам потрібно просто розмовляти для того, щоб, щоб цей конфлікт вирішити. Да, ми, ми не що ну ця розмова якось комусь розставила. Не Над... сподіваємося, без надії. Сподіваюсь, е, ми сподіваємось, що ця розмова То комусь іде. <звігайте> <звігайте> так, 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 так. Ми сподіваємося, що ця розмова е, призведе до того, що ви в коментарях напишете, що він душнів. І в принципі, ну, наштовхнує на якісь думки. Ну, все не так. і хрі... Ну, чесно, все не так погано, все не так погано. І тря... треба бути щасливими і шукати про мені надії. Це, якщо хтось не поняв, це була глибока думка, що це про мені надії. Та ніхто це не зрозумів. Я тому поясню, да. ну, і пояснюю. Дякую за це дякую. Прошу, це єдина да, моя функція. Була. <рес> Пояснювати, ну ми всі тут для цього. Круачі, думайте, як стати щасливими і донайте на збор. І будьте Збір по-любому буде під цим відео. Будьте собою, підписуйтесь на канал Історика з Харкова, на канал Либить Проджект. і. Нехай проблеми та незгоди не роблять нам в житті погоди. Клас! Супер. <рес> <рес> слава Україні! Герем слава. Герем слава. Дякую! you <laughs>